Вперше бачу. Дуже спішила, друже Грім, тому й не помітила. Каюся. Чекай. Лариска – жінка НКВДиста нашого? Якого вбили вчора? Значить, вона тобі усе розповіла? Ти у неї ночував? Пусти його, друже Грім. Пускай, кажу. Ти чоловік її. Мишків батько, який з табору збіг. Племінник мій, син моєї старшої сестри.